Бажаю здоров'я. Традиційно підсумовуємо роботу обласної адміністрації. Коротко про основні події тижня. Не припиняємо підтримувати наших захисників і захисниць. Разом із соціально відповідальним бізнесом передали 15 дронів. Вони допомагатимуть оборонцям ще ефективніше виконувати бойові завдання. Дякуємо кожному і кожній за захист. Докладаємо максимум зусиль, аби наші воїни отримали доступну та якісну реабілітаційну допомогу. Разом із міністром охорони здоров'я Віктором Ляшком відвідали реабілітаційний центр «Рекавері», який працює на Полтавщині. Це безбар'єрний простір, де створені всі умови для відновлення здоров'я військових. Від комфортних палат до новітніх тренажерів та різноманітних апаратів. Вдячні благодійникам за внесок у розвиток медичної галузі нашої області. Полтавщина підтримує Харків. Місто незламних людей. У всіх 4 районах нашої області працюють центри збору гуманітарної допомоги. До них охочі можуть принести речі. В переліку необхідного заряджені повербанки, генератори, екофлоу. Долучайтеся. Сильні, коли разом. Використання бюджетних коштів залишається на контролі робочої групи «Прозорість і підзвітність». Цього тижня фахівці розглянули закупівлі у Полтавській та Кременчуцькій громадах, проаналізували укладені Полтавською міською радою угоди з ремонту вулично-дорожньої мережі, виявили порушення, рекомендували ці договори розірвати. Також рекомендацію дали фахівці щодо закупівлі комунального підприємства Кременчуцької громади із заміни бортового каменю. Ще одна закупівля Полтавської громади викликала суспільний резонанс та потрапила у фокус робочої групи. Йдеться про тендери з постачання індивідуального обмундирування для військових. Прокуратура внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України щодо зловживання владою або службовим становищем. У межах кримінального провадження виявили завищення ціни на понад 1,6 мільйона гривень. Триває досудове розслідування. Вкотре наголошую, прозоре та раціональне використання бюджетних коштів – наше спільне завдання на всіх рівнях. 10 громад Полтавщини стали учасниками пілотного проєкту, який передбачає новий підхід до розвитку сімейного патронату. Ініціатива допоможе розширити цю соціальну послугу в громадах, покращити її, зробивши більш доступною. Патроната сім'я для дитини – це догляд і турбота в родинному колі, а для сфери захисту прав дітей – надання допомоги сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Вдячні міжнародним партнерам за сприяння та підтримку таких соціальних ініціатив в області. Третій етап всеукраїнських шкільних ліг пліч-о-пліч на Полтавщині у Розполі. Діти змагаються та проявляють свою майстерність у 5 видах спорту. Визначаються переможці, які будуть боротися за першість на обласному рівні. Нині у всіх районах обрали кращі команди з черлідінгу та волейболу серед дівчат та хлопців. Командний дух, мотивація і позитивні емоції. Масштабний проект єднає учнівську молодь навколо спортивної традиції країни. Слава Україні!